Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чачко. Більше 50 учасників акції «Зупинимо наркоторговців разом» зустрілися із керівником Нацполіції області Олександром Богомолом та обласним прокурором Петром Бойком. Протягом години вони обговорили, як припинити продаж наркотиків у Тернополі, також вимагали справедливого суду для затриманих наркоторговців 23 січня. Була затримана злочинна група, угруповання наркоторговців. У всіх каналах говорила, всюди, де не зайдеш, все було. А потім через пару днів без ажіотажа, спокійно. Спочатку двоє пішли під домашній арешт. Решті дали заставу. Ми вирішили підняти цю справу розголосу. От що ми хочемо зробити. Щоб не було фальсифікацій. На даний час, не відкриваючи таємницю досудового розслідування, хочу зазначити, що по тим двом особам, яким обрано запобіжний захід, у вигляді домашнього арешту, значить, по ним наявні докази саме за статтею 309. Стаття 309 за своєю санкцією відповідності до вимог КПК, вона не передбачає, з урахуванням попередніх судимостей особи, не дозволяє як суду виносити відповідне рішення щодо застосування тримання під вартою, так і прокурору і слідчому звертатися за таким клопотанням, оскільки воно буде необґрунтованим і на підставі норми закону буде відхилено. В даному кримінальному провадженні абсолютно активно проводяться слідчі дії. Ми знайшли постачальника, який постачав. От ще виробника лабораторії також над тим працюємо. Чи ви готові з нами працювати на рахунок таких людей, які вживають і десь його зловили з одною дозою, з двома дозами, щоб не позбавляти його волі, а відправляти до нас на центр реабілітації, де він буде проходити реабілітацію повноцінно. І ми будемо з вами працювати. 309-й добровільна видача наркотиків завершується звільненням від кримінальної відповідальності. Я думаю, що по кожному окремому випадку можна буде говорити. На зустрічі були 20 учасників громадської організації «Спасіння». В'ячеслав Плекан розповідає, про що домовились. Ми домовилися про те, що ми будемо створювати групу, і буде представник поліції, представник міської ради, і ми будемо в цій групі разом працювати, спільно боротися, щоб не було наркотику в нашому місті. Дуже велика проблема, коли людина, яка не вживає наркотик і торгує, це одне, це є злочин і це є смерть, а людина, яка вживає наркотик, це є біда, їй треба допомогти. І наша позиція допомагати таким людям, тому що ми самі через це пройшли. Більшість наркотиків у Тернополі розповсюджують через адреси телеграм-каналів, які пишуть на стінах будинків, розповідає начальник обласного управління протидії наркозлочинності Михайло Демида. За його словами, найбільше написів у центрі міста. Ми створили для координації групу, яку ми, тобто, не обов'язково, що тільки працівник поліції. Кожен мешканець, кожен голова СББ, кожен ще, коли бачить, де напис, це реклама, ми всі прекрасно розуміємо, приблизно, як вони виглядають і що буде. Відповідно, ми обмінюємося інформацією, тобто кожен своя задача. Ми реагуємо, відповідно, перевіряємо, чи дійсно відбувається збут. Якщо так, то ми проводимо заходи на документування. Голова молодіжної організації «Кайрус» Роман Файніцький розповідає, як починають вживати наркотики. Це переважно завжди вона переступає якусь одну межу. Дозволила собі покурити вейп, сигарету, випити пиво, алкоголь, легкі, так звані легкі наркотики. І все, і воно йде, набирає, як сніжником набирає, от і все. Обговорити створення робочої групи, яка працюватиме проти розповсюдження наркотиків у Тернополі, домовились 13 лютого о 12 годині. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. 4 лютого в Тернополі відбулася акція проти наркотиків та наркоторговців. 80 тернополян виступали за те, щоб наркоторговців, яких затримали в Тернополі 23 січня, не випускали під заставу. Про це повідомив організатор акції Олег Коган. «Зупинімо наркоторговців разом! Стоп наркотик! І справедливий суд торговцям смертю!» З такими плакатами більше години учасники акції мітингували під Тернопільським міськрайонним судом. 23 січня в Тернополі поліцейські затримали групу із 9 осіб, яких підозрюють у виготовленні та продажі наркотиків. Про це тоді розповів начальник управління стратегічних розслідувань області Василь Джора. Суд визначив суму застави від 400 тисяч до 1 мільйона 51 тисячі гривень. Понад мільйон гривень застави для організатора. Усім підозрюваним інкримінують по 2 статті Кримінального кодексу України. 307 частина 2 та 309 частина 2. Це незаконне виготовлення, придбання, зберігання чи збут наркотичних засобів. За це передбачено ув'язнення від 6 до 10 років і конфіскація майна. Організатор бізнесу, окрім цих статей, відповідатиме ще й згідно частини 2 статті 345 «Погроза або насильство щодо правоохоронця». Ця стаття передбачає 5 років ув'язнення.
Майже 150 жителів Млиновецької об'єднаної територіальної громади прийшли сьогодні до облдержадміністрації з вимогою не приєднувати їх до Зборівської ОТГ. З людьми зустрілися заступник голови обласної держадміністрації Ігор Гайдук та начальник управління містобудування та архітектури області Володимир Харченко. Побувала на зустрічі і наша кореспондентка Любов Гадомська. У приміщенні облдержадміністрації зібралися представники 12 населених пунктів, які входять до складу Млиновецької об'єднаної територіальної громади, та місцеві депутати, сказав Василь Пихальський. Ми прийшли сьогодні, тому що хочуть нашу новостворену Млиновецьку ОТГ зараз приєднати до Зборова. Ми спроможні утримувати себе, в нас розвинена інфраструктура, в нас є на території Млиновецької ОТГ багато підприємств, які ще працюють, розбудовуються наші села, і щоб не занехати оце будівництво, яке зараз йде, молоді залишаються в селах, ми хочемо залишитися в складі Млиновецької ОТГ і не приєднувати нас до збору. В грудні місяці ми вибрали депутатів, вибрали голову. Велику дуже перевагу має наш голова, має велику довіру, близько 80%. І ми маємо право на існування, тому що ми є спроможна громада, всі це знають. Ми маємо можливість самим існувати, бути. Ми хочемо, власне, бути незалежними. І дайте нам можливість. Чи очікуємо, що нас почують, і наша громада буде окремо як існувати. На зустріч з людьми з півгодинним запізненням прийшли заступник голови облдержадміністрації Ігор Гайдук та начальник управління містобудування та архітектури області Володимир Харченко. Володимир Харченко розповів, чому Млиновецька ОТГ не може бути окремою громадою. Об'єднання територіальних громад сіл Млиновецької, Беримівської та Зарудянської сільських рад Зборівського району Тернопільської області у Млиновецьку сільську об'єднану територіальну громаду з центром у селі Млинівці не передбачено чинним перспективним планом формування території громад, вийшли в форматі вільного об'єднання із усіма можливими ризиками. І Млиновецька об'єднана територіальна громада, відповідно до параметрів методики, була визнана такою, що має піти на об'єднання із Зборівською об'єднаною територіальною громадою. Зустріч між представниками влади та жителями Млиновецької об'єднаної територіальної громади тривала майже півтори години. Просимо вас вийти з пропозицією до Кабінету міністрів про створення Млиновецької громади. Жителька села Млинівці Ольга Трембуляк розповіла, що робитимуть люди, якщо їхню думку не врахують. Якщо до нас не прислухаються, ми будемо далі радикальні дії приймати. У нас є залізна дорога, через проходить через село, у нас є траса Львів-Київ. Ми то все перекриємо одночасно. І ми то зробимо, ми свого доб'ємося. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Начальник обласного управління містобудування та архітектури Володимир Харченко, який займається формуванням громад на Тернопільщині, повідомив, на засіданні у Мінрегіоні спільно з підкомітетом Верховної Ради з питань місцевого самоврядування було прийнято рішення про те, що потрібно малочисельні громади приєднати до більших громад. З його словами, Тернопільщина є одним із лідерів за кількістю малочисельних громад, їх в області є 23. Тому Млиновецьку громаду приєднають до Зборівської. Остаточний проєкт перспективного плану передбачає, що в області із 60 об'єднаних територій реальних громад має залишитися 55. Нагадаю, Млиновецьку громаду Зборівського району утворили 22 грудня 2019 року. Скасувати абонплату за транспортування газу. За таке звернення до прем'єр-міністра України та Кабміну проголосували сьогодні депутати Тернопільської міськради. Також депутати підтримали приєднання Городищенської сільської ради Зборівського району до Тернопільської громади. Не проголосували депутати міськради за поновлення договору оренди земельної ділянки на вулиці Слівенській із товариством «Тернопільбуд». Тепер там буде зелена зона. Про ці та інші рішення сесії Богдана Сарабун розповість. Сесія Тернопільської міськради розпочалася зі звернення тернополян. Першою до депутатів звернулася вдова учасника російсько-української війни Андрія Юркевича – Христина Юркевич. Жінка розповіла, що на вулиці Бригадній у Тернополі, де вона отримала земельну ділянку як вдова учасника АТО, немає комунікацій. На моїй вулиці на даний момент немає світла і будь-яких комунікаційних послуг. Якщо взяти з ТНЕО, не хватає трансформатора потужності, вони нам не можуть дати світло і дати технічні умови. А ви з обленерго мені сказали, що є відповідь офіційна, яка
там передбачає те, що мають бути повністю мікрорайон з розпадщиною. Ціна генератора коштує, мені приблизно так сказали, що це в районі 30 мільйонів гривень. Всі приватні забудови, які будуться навколо Тернополя, кругом люди за власний рахунок будують під станції. Але обов'язково сьогодні, тим більше, у нас є питання, які стосуються обленерго, ми під час його розгляду, приймаючи рішення, можливо, пропаємо якісь протокольне доручення попрацювати з керівництвом обленерго, щоб ваше питання можна було вирішити. Членкиня садівничого товариства «Тернопільське» Тетяна Підгірна звернулася до депутатів міськради з проханням приєднати територію цього товариства до тернопільської громади. За словами жінки, територія, на якій проживають члени садівничого товариства, знаходиться поза межами обласного центру та не включена в генеральний план міста. Тому люди не можуть прописатися в своїх будинках. У нас проживають близько 6 сімей, так і атошки, інваліди, учасники війни, але у нас немає взагалі ніяких комунікацій. У нас виходить маршрутка. Перш за все нам відмовляють в наданні юридичної адреси. Отже, 10 років досить, щоб нам надали юридичну адресу, нам в цьому відмовляють. Садове товариство «Тернопільське» знаходиться за межами міста Тернополя. Там є понад 1900 учасників даного товариства. Проживає нас, як я знаю, понад 100 чоловік в даний час. Люди хочуть приєднатися до міста. Для того, щоб це зробити, мають бути збори садового товариства, де люди мають всі одноразово прийняти це рішення про приєднання. Тому що, якщо ми таке приєднання зробимо, треба провести вулиці до тих вимог, правил, які є. Це означає, що будуть збільшені дороги, розв'язки, перехрестя. І з тих 1900 людей процентів 20-25 втратять свої земельні ділянки, тому що вони розміщені так, як дачні ділянки. Для того, щоб це були ділянки міста, мають бути відповідні вимоги до державних будівельних норм. Якщо ви на це готові, ще раз кажу, будь ласка, ви можете пояснити, робите збори своїх членів товариства, приймайте це рішення, і депутати зроблять все, що вас необхідно. На сесію міськради також прийшли мешканці будинків на вулиці Слівенській. Вони звернулися до депутатів з проханням не поновлювати договір оренди земельної ділянки між вулицями Слівенської, Монастирського та Малишка з директором товариства «Тернопільбуд» Василем Лилом. За словами тернополянки Жанни Кійко, підприємець може забудувати територію, яка вважається зеленою зоною. Депутати міськради продовження договору не підтримали. За проголосували лише четверо з 34 присутніх. Дуже вдячні, що ви підтримуєте наших мешканців, які хочуть мати для своїх будинків зелену зону на чергову забудову. Міський голова Тернополя Сергій Надал запропонував створити депутатську комісію, яка вирішуватиме, яку ділянку запропонують «Тернопільбуду» замість цієї та як облаштовуватимуть зелену зону на вулиці Слівенській. Також на сьогоднішній сесії депутати проголосували за звернення міської ради до прем'єр-міністра України та Кабміну щодо скасування абонплати за транспортування газу. Сьогодні Тернопільська міська рада хоче звернутися офіційно до уряду України з вимогою скасувати дану постанову ДКП. Зрозуміло, що за основу уряду зараз дані за попередній рік, в цьому році споживання газу населення значно менше, тобто фактично платять за послуги, які не надавалися, це фактично ще одне рішення, яке підтримали депутати – добровільне приєднання Городищенської сільської територіальної громади до Тернопільської громади. За нього проголосували 33 депутати з 34 присутніх. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. На цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі «ЮА Тернопіль». Дивіться вже у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.